Всіх вітаємо. Незважаючи на те, що у нас вимкнули світло, нам вдалося із жменьки фаршу приготувати ось таку гору смачнючих котлет. Як ми їх смажили, дивіться. І так, друзі, без вас я пропустила 400 грамів м'яса, 200 грамів говядини та 200 грамів свинини. Також 200 грамів цибулі я пропустила через м'ясорубку. І 400 грамів картоплі сирової. І це все зараз поєднаємо в мисці. Цибулю, картоплю, м'ясо. І швиденько все перемішаємо, щоб картопля не потемніла. 60 грамів черствого білого хліба я залью молоком, приблизно 100 мл. Через 5 хвилин розмочений хліб пропущу через м'ясорубку. Додам до фаршу пів чайної ложки перцю разом з коріандром, чайну ложку солі, 2 яйця. І знову все перемішаю. За бажанням можна додати 2 зубки чеснику. Я додала за кадром. Після того, як фарш 15 хвилин настоявся, пройшовся перцем та сіллю, сіль розчинилася, формуємо котлети. Я підсипала дошку кукурудзяним борошном, також в тарілку насипала трішечки, десь ложки 2 кукурудзяного борошна. Котлети формуємо величиною такою, як вам подобається. Якщо для дітей, можна поменше, для дорослих побільше. Сформувала котлетку, обмакую її в кукурудзяне борошно і формую, щоб вона була приблизно одинакового розміру. Олію наливаю, щоб покрило дно, та розігріваю. І опа, виключили світло. Тепер буду смажити в гаражі. Вибачте, якщо не дуже вам буде добре освітлення добре. Формуємо котлетки та підсвічуємо фонариком. А в гаражі у нас балонний газ та ганок є, тому не пропадемо. Ідемо смажити під фонариком. От що значить темно в темрі. Ну нічого, смачніші будуть котлетки. Різноманітніші. Щоб м'ясо приготувалось та цибуля, я смажу на маленькому вогні, щоб потім не тушкувати котлети. Ну, гарнир ми в темряві вже готувати не будемо. Нас виручить, як завжди, наша консервація. Приготуємо гарнир із баклажанової ікри. Підсмажили ми із цієї кількості фаршу 21 котлетку. До котлетки в нас, як я вже казала, буде баклажанова ікра. От добре, що ми влітку заготовили такі заготовочки. Так що взимку не пропадемо. І дивіться, яка в нас романтика. Ось так хлібчик котлетку, на котлетку ікру. І майже в нас гамбургер. І майже ми в Макдональдсі. Смачно! Космос не царапай, Ларісу. Зараз і тобі буде смачно. Дорогі наші, всім бажаємо мирного, переможного неба. Бережіть себе. Пока-пока. От як ви котлет хочете. Нате вам, нате. Іште котлети. О!